З 22 грудня в Україні розпочали виплачувати матеріальну допомогу у розмірі 8 тисяч гривень найманим працівникам, які втратили частину зарплати в результаті введення карантинних обмежень, і ФОПам, які втратили частину доходу в результаті карантину. 8 тисяч гривень надається як фізичним особам-підприємцям, так і їхнім найманим працівникам. Однак є деякі невеличкі вимоги до самої надання допомоги. Перш за все, це те, що суб'єкт господарювання має бути відповідно зареєстрований, має сплачувати відповідні соціальні внески, і він має працювати не менше, ніж 3 місяці до 10 грудня. Матеріальну виплату можна буде отримати за 5 хвилин у застосунку «Дія» чи на порталі. Практично вже мають мобільні гаджети, все, ви зараз можете просто війти на портал «Дія», там є такі назва послуги, послуги відкриваєте, нажимаєте на послуги, тоді вибивається таке віконечко «Одноразова допомога ФОПів та підприємств», і знову ж нажимаєте на них і зразу йдете по мірі віконечка, яке відкривається, заявку заповнити і так далі, пішли, поїхали. У Закарпатті є близько 24 тисяч таких підприємців, що мають право на отримання одноразової виплати. Сьогоднішнього дня вже перші транші Пенсійний фонд України буде фінансувати. Рахунки в банку можна відкрити в будь-якому. Де підприємець має відкрити? Не тільки, що мав цей IB-банк, так? Незалежно, нема, скажу там, що тільки Ощадний банк або ще якийсь інший державний банк, будь-який банк, який працює із новою системою. Вказуючи в рахунок розрахунковий, гривневий, не валютний рахунок, гривневий рахунок, на той рахунок йому Пенсійний фонд буде перераховувати кошти. Важливо, щоб підприємці правильно заповнювали форму і не намагалися схитрувати. Якщо ви заповните неправильно або щось, скажімо так, по-закарпатськи змахлюємо, да, дамо недостовірну інформацію, то на Пенсійний фонд України покладені обов'язки утримання тих коштів. Тобто йде буде йти перевірка, і на протязі 10 днів підприємці треба тих 8 тисяч повернути. В разі неповернення ми будемо працювати з виконавчою службою, передавати фактично виконавчу службу, виконавче управління для стягнення, і ці кошти будуть стягнені відповідно до законодавства. Щоб підтримати малий та середній бізнес, із грудня поточного року до кінця січня 2021 року звільнені від податків фізичні особи-підприємці першої категорії. У Закарпатті таких є біля 5 тисяч суб'єктів господарювання. І разом з тим, на цей період часу їм буде зараховуватися, що це соціальний страховий стаж буде йти їм в розрахунок. Тобто всі ці грудень, січень, травень, всі ці місяці будуть зараховуватися до соціального страхового стажу. Це важливо для тих, хто потім буде йти на пенсію або ще щось. Після заповнення заяви та перевірки її у реєстрах Пенсійного фонду України ви отримаєте матеріальну допомогу на свій рахунок. Загалом очікується, що послугою скористаються 1,6 мільйона українців.